Щодня близько тисячі жителів Марганця приходять до штабу гуманітарної допомоги. В основному не складно, нормально, знаходимо компроміси, визиваємо на определений час і видаємо коробочки. Від початку Великої війни у місті організовано два гуманітарні осередки. Працюють вони з 9 до 15 години. Попри щоденні обстріли, на сьогодні у Марганці проживає майже 20 тисяч людей. Це половина довоєнного населення. За останні 7 місяців лише від Співдії люди отримали більше як 105 тисяч наборів харчування. І в умовах війни, кажуть, ця допомога дуже доречна. Звісно, довольна. Ну, зараз таке час. Що пенсіонери, пенсії малі. Це якась така допомога, подспор'є в наше время. Для того, щоб можна було заплатити за услуги, є подспор'є. І мій дім дуже вдячний. Доки в місті не було централізованого водопостачання, волонтери щодня привозили питну воду. За 2 місяці видали близько 200 тисяч пляшок. Нині ж, розказують представники гуманітарної місії, допомогу переглянули. З цього місяця ООН та Співдія збільшила кількість харчових наборів. Приблизно на місяць буде 23 тисячі харчових наборів. Ми будемо повідомляти квартальним та головам ОСББ, на який час приходити та отримувати ці набори. Зараз волонтери намагаються закрити усі потреби жителів Марганця. Від питної води до продуктів харчування привозять гігієнічні набори. Люди, які лежать, які потребують допомоги, дійсно, яким треба допомога, приходьте до нас і отримуйте у нас памперси для лежачих людей. Також у нас є памперси для діточок до року. Усю гуманітарну допомогу розподіляють між пільговими категоріями містян. Деталі про дні видачі радять дізнаватися в гуманітарних штабах. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.